Новий автопідйомник з'явився в розпорядженні комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» для щоденної роботи та поточних ремонтів. На покупку спеціальної машини із міського бюджету виділили 1 мільйон 710 тисяч гривень. У нас на даний час було тільки дві вишки таких, що ми могли працювати більш-менш нормально. А завжди, як було багато роботи, ми позичали в різних організацій, це нам було невигідно, було дорого і незручно, тому що не завжди нам могли цю додати послугу. Зараз, маючи цю нову вишку, ми можемо собі роботи робити в більшому обсязі. Роботи, до слова, можуть виконувати не лише по освітленню, а й, до прикладу, для обрізки гілок дерев. Це тарілське обладнання, яке піднімає електрика на висоту 18 метрів. Якщо раніше керування цією люлькою, як ми називаємо, де був електрик чи один чи два, робилося з кабіни, з пульта керування водієм, то зараз, якщо ви бачите, там кожен працюючий електрик сам собі керує цією вишкою. Він піднімає, опускає, робить розворот і може виконувати різні роботи по обслуговуванню чи ремонту лінії.